Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР». Голос Крыма мая будто в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Звоните по скайпу atr.tv. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, телеканал АТР большими буквами. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и в записи. Ставьте лайк. Ну и подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua. Сегодня ваша подписка поможет нам продолжить нашу работу на нашем информационном фронте. К нашему эфиру сейчас присоединяется Тарас Чорновіл, политолог. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго дня, вітаю вас так само. Доброго дня. Давайте начнем со срочной новости. Президент Украины Владимир Зеленский ввел в действие решение Совета национальной безопасности и обороны о стратегии деоккупации Крыма и Севастополя. Документ в том числе является сигналом международному сообществу, говорится в сообщении на сайте президента. Я распечатала для себя стратегию по деоккупации и реинтеграции полуострова. Успели ли вы ее прочитать? Ну, давайте так, я її пробіг, тому що насправді нормально прочитати, я читаю з посиланнями з усім, мені потрібно трохи більше часу. Я пройшов повністю весь текст по пунктах. Єдине, що для нормального оцінки, ну, трошки, мабуть, замало часу. Але говорити про це я спроможний. Я вот хотела бы с вами обсудить некоторые пункты. Я, конечно же, как крымская татарка, сразу обратила внимание на пункты, связанные с крымскими татарами, с возможностью реализации прав коренного народа на самоопределение. Но, к сожалению, такой формулировки я не увидела, не прочитала. Но есть вот ряд других формулировок, в которых упоминается, значит, само слово «крымские татары». 54-й пункт. Я зачитаю для вас. Тут Добре. 3 пункта, в которых говорится о коренном народе. Давайте я зачитаю, мы с вами начнем нашу беседу. 54-й пункт предусматривает следующее. Україна здійснює моніторинг дотримання норм міжнародного права і законодавства України щодо збереження на тимчасово окупованій території культурної спадщини, у тому числі спадщини кримсько-татарського народу, і у разі їх порушення вживає необхідних заходів реагування насамперед шляхом подання позовів у міжнародні судові установи. 56-й пункт. Україна сприяє збереженню етнічної та релігійної самобутності громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території, створює умови, зокрема інституційні, для розвитку культури кримсько-татарського та інших корінних народів, національних меньшин. И в пункте «Очікувані результати» есть такой пункт, который предусматривает следующее, цитирую, «відновлення та забезпечення прав представників кримсько-татарського народу та інших корінних народів, національних меньшин». О каком обеспечении прав идет речь, правда, непонятно, что вы поняли? Відразу скажу, я ці пункти прочитав, я на них звернув увагу. І пункт перший. Я нічого не зрозумів в цих пунктах, тому що я сам не один раз писав проекти стратегії і допомагав їх розробляти. Ці пункти мають звучати те, що ви прочитали дослівно, після того йде кома і написано далі шляхом впровадження, шляхом використання, шляхом застосування, пункт 1, 2, 3, 4. Це є норми стратегії, це не є план заходів, це не є тактика, це саме стратегія. Тому що стратегія дає відповідь на 2 питання. Перше, що ви хочете взагалі осягнути, і друге, як ви хочете це осягнути. А методи конкретні, деталізація, там, використанням тої чи іншої установи, застосуванням таких фінансових ресурсів, це вже може, в принципі, йти в план заходів. Але основне спрямування щодо методу ви маєте написати. Цього нема. Більше того, я вам скажу, взагалі, по всій стратегії, я її назвав одною фразою. Про все хороше і проти всього поганого, але ні одного пункту, в якому є хоча б якась конкретика. Я вам зачеплю кримсько-татарську тему по 3 пунктах, де я її конкретно не побачив.
Перший пункт, може я ще раз кажу, я так читав досить швидко цю стратегію, може там це є, я не побачив, а думаю, чомусь що нема, бо я ніби такі речі відслідковую. Роль меджлісу кримського татарського народу. Це є ключова абсолютно річ. Ми завжди, навіть в гірші часи в Україні, навіть там часи Кучми, ми прекрасно всі розуміли, українська влада, роль меджлісу. На цьому завжди наголошувалося, яка вона є. Проти неї боролися вороги української держави і кримсько-татарського народу. На ній наголошували наші всі друзі. На ній наголошено упереджуючи рішення Гаазького суду, який зобов'язує Російську Федерацію припинити протиставлення і обмеження в діяльності і там заборони щодо кримсько-татарського меджлісу. Я не бачу цього пункту, а він визначальний. Як ми поводимося з кримсько-татарським народом, який є автохтонним народом, для якого Крим є батьківщиною. Цього нема, тільки загальні фрази. Наступний пункт, він дуже серйозно відпрацьований в українській державі. Робоча група напрацювала зміни до Конституції, якими мало бути визначено, яким буде статус Криму після його повернення. Це не може бути все. Ми маємо забутися назавжди таке поняття, як кримська автономія територіальна. Крим має стати національною автономією чи якимось іншим статусом. Той варіант змін до Конституції, який та група, яка була створена Порошенком, напрацьовував, там чітко написано, Крим має стати національною автономією кримських татар. Там є певні обмеження щодо територіальної автономності, тобто він не може мати всіх тих прав, які дістають повністю автономні держави, бо Україна унітарна держава, але кримсько-татарський народ, як базовий народ Криму, як автохтонний народ, має отримати там, ну, скажімо так, державотворчі права на території Криму. Це відпрацьовано в проєкті змін до Конституції, які лежать, які можна в будь-який момент вводити, тільки наберуться голоси в Верховній Раді. У цій стратегії взагалі майбутнє Криму жодним чином не окреслено. Що ми збираємося з Кримом робити? Це основна стратегія ж. Це основа стратегії. Який? Крим має бути тим, чим він є сьогодні? Крим має бути просто областю в Україні? Чи Севастополь і Крим мають стати одним єдиним територіальним суб'єктом? Чи вони далі лишаються чомусь двома окремими суб'єктами? Адже Севастополь виділений в окремий суб'єкт абсолютно штучно. Ні за територією, ні за кількістю населення, ні за економічним потенціалом він не витягував на окремий суб'єкт. Це було зроблено через те, що його статус визначався над присутністю там Чорноморського флоту. В даній ситуації ми відповідь цієї теж не отримуємо. Ми не отримуємо відповіді взагалі, а що ми збираємося робити в Криму надалі з російськими військовими. Відповідь є? Ні, нема. Так само, як нема відповідей щодо того, як повестися з, ну, скажімо так, не напряму захоплених, не рейдерським способом, не вкраденим майном, а захопленим методом, ну, переписування якимись дивними, не до кінця зрозумілими методами там нотаріальних угод, де не маємо гарантії, що це було добровільне переведення майна, в тому числі кримсько-татарського, в тому числі і культових споруд кримсько-татарських мечетей. Цього всього немає. Тобто, насправді, ми дістали колосальний набір дуже хороших правильних фраз. Але серед них, крім моніторингу, там, де більш-менш дещо розписано, у всіх інших розділах я конкретики не бачу. І ще один пункт, який напряму стосується кримських татар і саме вашого каналу. 73-й пункт, якщо мене не зраджує пам'ять, де сказано, що має бути все тіло, підтримка держави тим засобам масової інформації, яким довелося покинути Крим. І тим, які висвітлюють кримську тему. І на цьому фоні, мені здається, є єдиний телеканал, який дійсно відповідає 100% цьому статусу. Ну, десь там Чорноморка може відповідати, десь там військове українське там інформаційне агентство, але телеканал АТР найповніше відповідає цьому статусу. І не виписати телеканал АТР окремою стрічкою в стратегії, ну я цього просто не розумію. Взагалі не згадати, що є кримсько-татарський засіб масової інформації і що він має отримати постійну, стабільну державну підтримку, фінансову підтримку. Ну це означає, що ця стратегія ні про що. От на великий жаль саме це. Хоча остання буквально фраза, я єдине, що скажу, що я в будь-якому випадку я все одно задоволений, що це опублікували. Знаєте, що найкраще в тій стратегії? Все інше пустопорожнє достатньо, але там є преамбула. Преамбула хороша. Там бракує питання про кримських татар, реально там дуже мало цього висвітлено, там недостатньо. Але, в принципі, преамбула дуже чітко фіксує, що насправді відбулося. Росію нарешті називають агресором, анексію називають анексією. Це добре. А решта, ну, це треба переписувати, мені здається, тому що така неконкретизованість і така відсутність там кримських татар, як згадки, і повна відсутність майбутнього Криму територіально, адміністративно, що це має бути, ну, це не годиться для стратегії.
А как вы думаете, почему вот такое отношение к крымско-татарскому вопросу? Помните, еще когда эту стратегию приняли на заседании РНБО, сразу на своей странице в Facebook председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров сообщил о том, что в стратегию не внесли ряд принципиально важных вопросов, в том числе и реализация права коренного народа на самоопределение в составе Украины, чего действительно в этой стратегии нет. Почему? Крымские татары об этом говорят уже на протяжении 30 лет. Неужели до сих пор есть какие-то сомнения среди чиновников украинских относительно этого вопроса? Я не думаю, що було якесь абсолютно відторгнення. Знаєте, на щастя, в Україні, ну крім отих реліктів того старорежимних певних об'єктів, які там ще з часів десь там чи проросійських тих урядів мішковських Криму сидять і зараз тут в Києві іноді появляються, а вони вже дуже маргінальні стали, чи відверто проросійської групи в українській політиці, яка теж є, але вони теж сьогодні не дуже впливові. Ці інші дуже добре розуміють, так, кримські татари. Ми маємо перед ними зобов'язання, ми маємо борг. Будь-що має бути в цьому плані виписано. Знаєте, чому нема? Мені здається, я можу пояснити не злою волею, а просто механічним виконанням заданої роботи. Перше, ну зрозуміло, з тексту кримських татар не залучили до цієї роботи. Так само, як і не залучили людей, які реально щось втратили в Криму. Ну, так само я бачу, що не залучені українці. Ну, ми ж знаємо українські організації, які були, яким довелося звідти втікати. Та ж сама редакція видання «Кримська світлиця». Вони мусили втікати з Криму, і ними там би розправилися. Я точно знаю, що їх не залучали до роботи. Не залучали багатьох інших громадських активних людей, які були в Криму, і кримських татар, і українців. Хто писав? Писали загальні спеціалісти з написання концепцій. Знаєте, вони писали так, як пишуть концепцію про розвиток обороноздатності, концепцію про розвиток сільського господарства, концепцію про розвиток там дорожнього будівництва. Вони знають приблизний набір загальних фраз. Це коли пишуть люди, яким це не болить в душі, яких, в принципі, не цікавить результат. Так і буває. Це можна було виправити дуже просто. За 2-3 дні до засідання зробити круглий стіл з реально зацікавленими сторонами. В першу чергу це представники Меджлісу кримських татар і, очевидно, одної-двох українських організацій, які діяли в Криму. Але цього не зробили, я думаю, навіть не злої волі. Просто ставлення до цієї концепції, просто, знаєте, ми її дуже серйозно обговорюємо, ще раз кажу, добре, що вона є. Але в мене таке відчуття, що ставлення до неї, як до чергової серії в серіалі «Слуга народу». Вона має бути. От зараз йде серіал, такий ремікс, він називається «Україна-30». Це кожен тиждень відбуваються якісь події, які йдуть в вигляді серіалу. Їх мають відмітити, на них мають написати якийсь указ президента, його мають опублікувати і забути. От зараз наше завдання, щоб, перше, не забули навіть ось цю стратегію, а другий момент, я про нього потім ще згадаю, а може зараз дуже коротко, насправді там є один пункт, що реалізовувати цю стратегію повинен Кабінет міністрів України. Да. Він повинен напрацювати все. Але є маленька штука. Механізм реалізації. Механізм реалізації. Кабінет міністрів України офіційно не підзвітний президенту України. Тому там і не написано, що його зобов'язують, ще там щось. Він підзвітний Верховній Раді. І мені здається, що стратегія, яку має реалізовувати, втілювати Кабінет міністрів і інші органи виконавчої влади, повинна бути затверджена Верховною Радою. Я думаю, що ми всі... Я закінчу тільки це. Мені здається, ми маємо на цьому наполягати, що це має пройти Верховну Раду і на вході до Верховної Ради максимально підключити і Меджліс кримсько-татарського народу, і другі організації, для яких це дійсно болить. Вот это я и хотела спросить, чтобы не быть предвзятой. Вот тут же есть пункт в очікуваннях результата, говорится о том, що відновлення та забезпечення прав представників кримсько-татарського народу та інших корінних народів, національних меншин. Есть ли жизнь в этом пункте? То есть во время уже разработки плана действий по реализации этой стратегии может ли Кабинет министров в этот пункт как раз добавить вот те принципиально важные вопросы, о которых говорил представительский орган крымских татар и продолжает говорить? Есть ли такие полномочия у Кабинета министров? В принципі, є. Це є їхнє право. Єдине, що, ще раз кажу, немає юридично-правового зв'язку між цією стратегією і тим планом, який буде здійснювати Кабінет міністрів. Ми розуміємо, що де-факто прем'єр-міністр повністю залежний від президента. Але де-юре вони окремі. І тому, що вони будуть виписувати, ця стратегія їх ні до чого не спрямляє, не направляє.
Я думаю, що тут дійсно потрібно якимось чином включати Верховну Раду, щоб там на розшифровку цих пунктів були відповідні звернення. Я думаю, що може бути дуже хороший варіант – проект постанови Верховної Ради, в якому буде відображено певні оті питання, які Верховна Рада зобов'яже Кабінет Міністрів внести в цей план дій. Тобто Верховна Рада, як орган, який є безпосередньо вищим над Кабінетом Міністрів, могла би включитися, і тоді би ми могли це виправити. Тому що я дуже боюся, що Кабінет Міністрів піде так само шляхом найменшого спротиву. Тобто написати загальний перелік дій, які не можна виконувати, які не можна проконтролювати. Тобто загальні фрази. Розумієте, коли є загальні фрази, ви ніби їх виконуєте. Ну ми робимо, ми якісь заяви робимо, ми щось озвучуємо. Коли немає написано чітко до такого-то числа виділити кошти, стільки-то коштів на телеканал АТР, до такого-то числа відновити в Україні електронну версію Кримської світлиці, до такого-то числа забезпечити електронній формі надходження до Криму, до всіх громадян зацікавлених на кримсько-татарській мові рішень Меджлісу кримсько-татарського народу. Якщо не буде таких пунктів, а будуть пункти, Кабінет Міністрів зобов'язується там в освітній сфері забезпечити щось там, і без дати виконання, то це не буде виконано. Тоді ми дістанемо абсолютно пустопорожній документ. Це буде ще одна серія серіалу «Слуга народу». От я ще раз кажу, я задоволений, що згадують про Крим. Я дуже незадоволений форму, якій це зроблено. Але я бачу поки що порятунок, який можна зробити, якщо тиснути на Верховну Раду, щоб вона внесла в це якусь конкретику. Ну и вот еще что хотела спросить. Мы на самом деле, хорошо, что такой документ появился. Мы его ждали на протяжении 7 лет. Говорили о необходимости уже принятия стратегии по деоккупации и реинтеграции Крыма. Мы можем долго, конечно же, размышлять и разговаривать по его содержанию, но так или иначе вот этот документ есть спустя 7 лет наконец-то. Что дальше? Вот что с ним делать? Как он поможет нам вернуть Крым? Значить, а отут зараз ми доходимо до основного питання. Якраз чому руку піднімав, бо я хотів про це сказати, мене це теж турбує. Тому що цей документ, він, власне, його можна сказати, що він містить дві складові. Як я вже говорив, він їх містить занадто не конкретно, але він їх містить. Перше, як готуватися до деокупації Криму. Власне, не до деокупації Криму. Там про це взагалі немає. Ви звернули увагу, яка коротка військова частина. Там взагалі ніякої конкретики, просто ніякої нема. Вона могла бути секретною, вона могла бути не опублікованою, а вона могла бути, і там мало бути набагато більше. Тобто, до деокупації він не готує. Він готує нас до того, що ми маємо зробити до того, як Крим якимось чином стане знову частиною української держави. І що ми маємо робити, в принципі, після того, коли він стане, що ми маємо тоді робити в Криму. Дуже неконкретно, але про це щось є. Немає жодного слова, а що ми маємо зробити для того, щоб Крим став українським. Так, дипломатична складова, вона відмічена. Дипломатичні складові ми маємо моніторити разом з нашими партнерами, це написано. Ми маємо разом з нашими партнерами добиватися санкційних процедур, покарання Росії за порушення прав людини, всього іншого. А яким чином ми збираємося повертати Крим? Давайте зрозуміємо просто маленьку штуку. Крим, на відміну від Донбасу, це набагато складніша ситуація, бо Московія внесла Крим до своєї конституції. Просто так його вернути не можуть. Донбас вони не визнають російським. Донбас вони навіть не визнають незалежним. Вони ж не визнали його як окремі держави. Вони кажуть, це ваша територія, ми вам його вернемо тільки на таких умовах, після яких вся Україна розвалиться. Про Крим вони кажуть, кримський вопрос не стоїть. Тобто, варіант просто політичного тиску на Росію не спрацює. В Росії навіть після смерті Путіна будь-який інший правитель, той ж самий Навальний, та навіть Ксенія Собчак, найдемократичніших беремо, найліберальніших, сказали, ну Крим же ж не повертають. Навальний каже про бутерброд, дуже нагла, дуже цинічна заява. Ксенія Собчак сказала, ну давайте ми тоді, референдум був незаконно проведений, давайте ми після цього проведемо законний референдум. З тими ж самими росіянами, яких масово завели, з російськими військовими, з усім під контролем російських спецслужб, який це буде законний, ми розуміємо. Тому насправді відповіді як такої зараз нема. Якимось чином, на мій погляд, якимось чином ми мали прописати, і це було би чесно, що повернення Криму ні чисто дипломатичним способом, ні військовим способом, на жаль, є мало реальним, доки Росія є ще достатньо сильною і міцною, але ми виписуємо, що ми
тактикою до повернення, ведемо постійне згадування Криму на всіх площадках, постійні вимоги щодо санкційних процедур, щоб окупація Криму стала максимально дорогою для Росії. Це треба було виписати конкретно, чесно. Це було б чесно, тому що інакше відповіді на питання нема. І момент другий, я думаю, що це було передбачити треба, що якщо Росія війде в статус нестабільності, Україна має бути готова на той момент жорстко поставити Росію перед фактом, що вона має відмовитися від Криму і реально готова має бути туди вводити свої війська. Це зрозуміло, що це може відбутися тільки в випадку, якщо після смерті Путіна Росія дійсно війде в цей статус нестабільності. Але про це, мабуть, треба писати, тому що в інакшому випадку ми хочемо повернути Крим. Ми для цього готові все. А як ви його будете повертати? В стратегії про це просто немає жодного слова взагалі. Тобто це не є стратегія деокупації. Це є стратегія можливої реінтеграції Криму в тому випадку, якщо якимось чином от Господь нам його верне і зробиться так, що Крим знову частина української держави, а ми дуже хочемо, щоб там були нормальні, хороші суспільні умови і для кримських татар, і для українців, для всіх громадян, щоб там не було диктатури іншого, і щоб там не було відторгнення. Оце, власне, про це. Нема стратегії деокупації. Тобто тут взагалі про це ні слова нема. Давайте обсудим еще Донбасс. Там готовят какие-то планы по урегулированию ситуации на востоке Украины. В частности, советник главы украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Алексей Арестович рассказал, почему Украина не раскрывает содержание проектов относительно Минского переговорного процесса. Давайте послушаем его цитату. Документ оголошується тоді, коли він підписаний як домовленість. Підходи є різні. Наприклад, я вважаю, що частину ходу переговорів можна було б і показати. Це було б корисно. Суспільство би переконалось, як ми себе поводимо і як росіяни. Але це позиція Франції, Німеччини та ОБСЄ. Вони просять не розкривати зміст, а ми відповідальний партнер і не розкриваємо, раз вони просять. По словам представителя украинской делегации Сергея Гармаша, даже в украинской делегации ничего конкретного о этом плане не знают. Как вы думаете, почему такая секретность? Что скрывают и почему? Дуже просто, тому що насправді цього плану не існує. Хоча є один план, я його читав, на відміну від будь-кого іншого, але цього плану, про який вони зараз говорять, його просто в природі не існує. Пан Арестович, він брехун. Він просто ніколи не говорить правду, він говорить на виправдання певні речі. І тут він зробив одну маленьку дурницю. Річ в тому, що Німеччина і Франція в нормандському форматі у питанні Донбасу не контактують з ОБСЄ, який є учасником Мінського формату. Він просто сплутав терміни, він сплутав речі, які між собою не є пов'язані. Не має наполягання взагалі жодного відношення. Одна структура до другої немає. Так что получается, Ермак тоже врет? Он же говорил тоже несколько недель назад, что этот план разработала Германия, Франция, доработала Украина, он уже лежит на столе и ждет подтверждения со стороны России. Ну, вся справа в тому, що первинний Єрмак, а Арестович просто переозвучує те, що говорить Єрмак, тільки він, як людина дуже вульгарна, це все, як правило, що потім доповнює матюками і нецензурщиною і іншою всім іншим. Хорошо, а в чому целесообразність? Зачем? Знаєте, це пояснити іноді важко, тому що насправді відбуваються якісь абсолютно дивні рухи останнім часом. Ну, я це пояснюю, знаєте, це моя суб'єктивна думка. Я це пояснюю тим, що в повітрі висить Вагнергейт. Скоро появиться фільм в Беллінкет, в якому мають бути дуже серйозні звинувачення проти самого Єрмака. По Єрмаку Мі-6, я наскільки розумію, ЦРУ вже дало дані Зеленському про те, що він є російським агентом. Після цього має бути арешт, не звільнення, а арешт. І це викликає певну паніку і бажання запустити білий шум. Зверніть увагу, що всі події, які можуть розглядатися десь як патріотичні якісь речі, ще щось, вони всі відбуваються паралельно з оцими подіями, зв'язаними з Вагнергейтом. До цього ніхто санкцій проти медведчуківських каналів не вводив, до цього ніяких інших речей не робилося. Саме зараз почалося. Я думаю, що це черговий момент, ми запускаємо, бачите, ми щось там важливе робимо, а нас тут хочуть прибрати, це є помста, Росія нам мстить, чи щось інше. А тепер про сам план. Насправді,
Я сам колись працював в контексті підготовки планів по нормандському формату в 16-му році. Дуже добре знаю справу середини. Але я знаю людину, яка знає все і має контакт з усіма. Це Костянтин Єлісєєв. Це отой політичний радник, який був учасником нормандського формату безпосередньо за часів Порошенка. Людина абсолютно обізнана і особистий друг, і партнер, і контактер з німецькими, французькими представниками. Я свої контакти, з ким я працював тоді, коли ми напрацьовували покроковий план, я свої контакти обдзвонив. Мені сказали, ми нічого не знаємо. Ну добре, я і мої контактери можемо вже бути не при справах. Я після того слухаю Костянтина Єлісєєва. Він чітко розказує, каже, я зв'язався з високими представниками Франції і Німеччини. Вони мені відповіли, вони не знають ні про який план, який вони приготували. Вони не знають. Росія не знає. Українській делегації ніхто взагалі про цей план нічого не знає. Ні міністр закордонних справ не знає, ні учасники Мінської групи не знають. Знає тільки Єрмак. Ви розумієте, що плану нема? Його не існує. Навіщо говорити брехню? Коли брехня стосується тільки України, знаєте, це якось сходить. Але тут сказали брехню, залучивши до них Францію і Німеччину. А це вже погано. Погано закінчується. Але давайте я вам мы продолжим, пане Тарасе, мы продолжим. Просто сейчас по телефону к нам связывается Василь Вовк, експерт з питань національної безпеки. Він зараз нас чув. Пане Василю, вітаю вас, салям алейкум. Вітаю гостом, вітаю шановні глядачі. Пане Василий, вот мы сейчас с паном Тарасом Черноволом обсуждали возможный план по урегулированию ситуации на востоке Украины, который анонсировал Ермак несколько недель назад, о котором говорит сейчас Арестович. Но, правда, Арестович говорит, что наши западные партнеры просили его пока что не показывать, поэтому его вот пока что в публичном доступе нет. Как вы думаете, что может быть такого в этом плане, что его так скрывают? У нас останнім часом зазвичай засекречують і ставлять гриф таємності на документах, які нічого не містять або містять таке, що не підходить для України і українського народу. Це, якщо говорити з досвіду того, який ми мали раніше. Ми знаємо, що в нас НБО деякі частини секретить, тому що це не можна. А чому не можна? Це, що стосується України, звільнення території, переговорного процесу, як воно може бути секретним? Це по-перше. По-друге, є в Україні закон про державну таємницю і звіт відомостей, який не передбачає цих фактів, цих процесів, як державну таємницю або можливість їх засекречування. Нічого там немає в цих документах, і мені взагалі не зрозуміло. Є документи, які відпрацювали Франція і Німеччина, вони переслали його транзитом через Україну, запакованому в конверті під союзною печаткою, і, мабуть, на світло Єрмак прочитав, тому що інакше ні. І давайте не розповсюджувати, а коли Росія скаже ні, тоді скажемо, що вони не погодили, тому не будемо його розсекречувати. Це якісь, знаєте, якісь ігри незрозумілі, дитячі, і які нічого спільного з державною службою не мають. Дякую вам дуже, пане Василю. Чухсагол, у нас Василь Вовк, експерт з національної безпеки, був з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, если даже предположить, что такой... Да, вы хотели что-то добавить? Так, знаєте, перше, я погоджуюся з паном Василем щодо питання різних засекречувань, але я якраз хотів те, що не встиг сказати перед тим, дуже важливо. Тому що насправді то план є. Тільки цей план не сьогодні підготовлений, не вчора, не позавчора. Він підготовлений в 16-му році. В 16-му році. Він був обговорений і підтриманий 4 главами держав, включаючи Путіна, з усіма пересторогами, з усім. Правда, Путін відмовився будь-що підписувати на Берлінському саміті в жовтні місяці 2016 року. Цей прокроковий план головним своєю основою пунктом має програму введення миротворців ООН, які мають взяти повний контроль за територією. Там все це розписано дуже детально. План неймовірно детальний. Але Путін відбився від його попередньої демонстрації, заявивши, я вимагаю, щоб було далі його ще обговорено на рівні міністрів закордонних справ і експертів, щоб вони там все узгодили, і після того ми його підпишемо. Так от, сталося так, що коли Путін поїхав вже назад
до Москви він відмовився далі його виконувати. Але план залишився. Цей план дійсно хороший. Він був реалістичний до недавнього часу. З 19-го року ми перестали згадувати, як Україна повністю перестала згадувати миротворців ООН. І Росія відбилася. Цю тему вона вже здавалася потрохи. Зараз вона навіть не хоче про це згадувати. І нам треба починати все спочатку. План дійсно існує. Більше того, так як казав Єрмак, він підготований 3 державами – Україною. В Україні його реально писали. Тому що я теж окремі розділи сам писав. Франції і в Німеччині, але формально, щоб Путіна натиснути, його визнали французько-німецьким. І тому, так як казав Єрмак, він нібито французько-німецький, але нібито і французько-німецько-український. Тільки це не є план сьогоднішній. Цей план давним-давно існує, і про нього давним-давно забули. І сьогодні його наново реалізувати дуже важко. Більше того, цей план ніхто ні на який стіл Путіну сьогодні не клав, тому що його поклали Путіну в портфель ще в жовтні 16-го року. А как заставить Путина пойти на виконання цього плану? Ну, мені здається, що зараз це вже навряд чи можливо. Треба починати назад з 16-го року, вертатися в 16-й рік. Іншого варіанту нема. Треба відмовитися від будь-яких формул Штайнмаєра, які передбачають, що ми можемо провести на Донбасі вибори без виводу російських військ, без припинення боїв, без роззброєння бойовиків і тому подібне, без відновлення суверенітету України. Потрібно знову ставити питання про миротворців ООН. І від початку і до кінця тиснути на Росію так, тільки миротворці ООН. Без них не буде, бо нема варіантів. Інших варіантів налагодити порядок на Донбасі без миротворців ООН просто не існує. І от те, що в цьому плані ми маємо його добити. От тоді добили на 3/4. 1/4 лишалася в 16-му році. А зараз треба починати знову з нуля, починати тему і вести, доки нарешті він знову не погодиться. Ну, або не помре. Що було би, я думаю, для всього світу дуже великим подарунком. Тому що ця людина – це є абсолютно якесь уособлення диявола. І я думаю, що тільки таким шляхом. Тому що іншого плану, на жаль, не напрацьовано. Це був єдиний серйозний план, який був вигідний Україні. Дякую вам дуже, пане Тарасе. Чухсал у нас Тарас Чорновіл був з нами на прямому зв'язку, політичний аналитик. А сейчас к нам присоединяется Ігор Петренко, експерт міжнародних питань, аналітик Міжнародного центру перспективних досліджень. Пане Ігорю, вітаю вас, селям алейкум. Вітаю вас. Советник президента США по национальной безопасности Джейк Салливан считает, что Штаты и Россию ждут тяжелые дни из-за разных позиций. Давайте вместе послушаем его цитату. Ми вважаємо, що у нас будуть важкі дні з Росією, тому що є питання, по яких ми принциповим чином не згодні. І є дії, на які нам треба відповідати силою. Как дальше будут развиваться отношения между США и Россией, особенно после байденовского? Ну, безусловно, мы видим, что отношения между Россией и Соединенными Штатами Америки они в достаточно сложной фазе. С одной стороны, мы видим желание Путина найти какой-то диалог, точки соприкосновения, но, скажем так, особым успехом это не увенчалось пока. Да, действительно, мы можем говорить о том, что США готовы сотрудничать с Россией в тех сферах, где у них есть интерес. В первую очередь это касается вопроса вооружения или разоружения, да, скажем так, или ограничения стратегических наступальных вооружений, что, в принципе, уже было сделано. В то же время США занимают очень жесткую позицию по ревизионизму России, в частности, нарушение, скажем так, международных правил, в том числе и вопрос агрессии и войны в Украине. Оккупация Крыма, безусловно. И здесь Соединенные Штаты они не собираются идти на какие-либо уступки, они последовательно продолжают поддержку Украины. Сейчас, вы знаете, в Конгрессе обсуждается соответствующий акт. Фактически это продолжение той поддержки, которая была. Это касается выделения средств на поддержку армии, это касается и совместных учений в рамках НАТО, ну и так далее. И сейчас, насколько я понимаю, в США идет такие размышления или выработка стратегии по Украине. Этим можно, кстати, объяснить то, что пока нету прямого разговора между Зеленским и Байденом. США хотят все очень детально взвесить и выработать ту стратегию, которая даст результат. Поскольку, ну, скажем так, что многие вопросы ранее не
не решались так, как должны быть, а Байдену ему нужны успешные истории. Украина может теоретически стать такой, но для этого нужен как раз вот фундаментальный документ, своеобразная дорожная карта, выстраивание отношений между США, Европой, безусловно, и России. Опять же, поднимается вопрос о том, чтобы был спецпредставитель, поднимается вопрос о большей интегрированности в пространство безопасности в Европе, Украине при поддержке США. Ну и очень, скажем, многие вот такие вот вопросы. Но для этого нужна серьезная двусторонняя работа, серьезное сотрудничество. Оно у нас, в принципе, есть сейчас и с США, с Великобританией, с европейскими партнерами. Вот. Но для этого, скажем так, необходимо больше конкретики. Конкретика сейчас как раз и нарабатывается. Отношения США и России, они также определяются отношениями США и Китая. Поскольку, скажем так, как раз вот две эти страны, они, скажем, являются самой большой угрозой для Соединенных Штатов Америки. И ключевой вопрос — это за счет кого будут США возвращать себе авторитет гегемона коллективного Запада. Либо Россия, либо Китай. С Китаем все же, я думаю, что у них больше шансов договориться. В частности, это зависимость экономики Китая, о которой мало кто говорит, от Соединенных Штатов Америки, от рынка. Потому что, с одной стороны, экономика Китая достаточно закрыта, с другой стороны, там есть свободные экономические зоны, в частности, как раз, которые дают доступ до американского рынка, что жизненно важно для экономики Китая. Мы уже видели, что Китай готов идти на уступки, в частности, когда были переговоры с Трампом. Ну, тогда, скажем так, ослабление потом Трампа привело к определенным, ну и приближение выборов привело к определенной паузе, которую взяли китайцы, понимая, что они могут попытаться вытащить для себя более лучшие условия в контексте вот этих вот торговых войн. Сейчас мы видели вот на Аляске, да, проходили переговоры, очень сложные между США и Китаем, ну, пока они как бы не нащупали. Но все же я думаю, что смогут. Ну и, конечно же, США, они немножко опасаются союза Китая и России, такого антиамериканского, и тоже будут как-то пытаться все-таки, ну, скажем, держать на нужном расстоянии Российскую Федерацию, в то же время не идя на уступки и не, скажем так, покрывая ее деяния, а все же таки заставить ее вернуться в более цивилизованные формы сосуществования. Байден еще на прошлой неделе анонсировал санкции в отношении России за ее вмешательство в американские выборы после Дженнифер Псаки говорила о том, что в ближайшее время мы увидим эти санкции. Когда, как вы думаете, и какие это могут быть санкции, насколько они могут быть эффективными против России? Санкции США не всегда эффективны против России, они самые сильно и самые такие болезненные для Российской Федерации, поскольку они предусматривают влияние на сектора экономики, не только персональные санкции, чем, как правило, ограничивается Европейский Союз. Вот. Поэтому я думаю, что в любом случае любые санкции США они будут еще дополнительным фактором сдерживания Российской Федерации и влияния на ее экономику. Скорее всего, США они будут рассчитывать, ну, опять же, это персональные санкции расширения, безусловно, что происходит, в принципе, постоянно. Да? Либо после Навального мы видели новые санкции и продолжение, те, которые ранее были введены, и за Крым, и так далее. И мы видим тоже такую четкую корреляцию решения Соединенных Штатов Америки и Европейского Союза. Европейский союз господин Боррелл заявлял о том, что 5 принципов в отношении Российской Федерации до сих пор актуальны с 2016 еще года. И первый этот принцип — это выполнение Минских соглашений и выполнение России взятых на себя обязательств. Плюс позитивный еще момент, что европейцы, они четко говорят о том, что Российская Федерация является стороной конфликта. То есть Российская Федерация все-таки не получилось как-то пропетлять между капелек и показать, что вот они там только как, значит, скажем так, миротворцы, или как они там хотели себя показать. Это тоже позитивно. Поэтому давление США на Россию, оно будет увеличиваться. И в частности, как вы уже вспомнили, после заявления Байдена, в контексте того, что он считает Путина
скажем, убийцей, как ответ на журналиста. И плюс еще давайте не забывать, что серьезный такой момент, который подталкивает Байдена более таким серьезным действием против Российской Федерации, это отчет разведки, в котором четко говорилось о вмешательстве Российской Федерации в выборы, и там четкий есть посыл, что у разведки имеются данные, которые говорят о том, что это был прямой приказ Путина. Ну, после этого, скажем, говорить о каком-то попустительстве со стороны США к России вряд ли получится. Ну, и мы помним, как фактор России влиял на президентство Трампа. Я думаю, что Байден такого точно не захочет. Спасибо вам большое. Дуже дякую, пане Ігорю. Ігор Спасибо. Петренко був з нами на прямому зв'язку. Експерт з міжнародних питань, аналітик Міжнародного центру перспективних досліджень. А я с вами прощаюсь, но вы оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Буквально через несколько секунд смотрите информационную программу «Заман». А далее в этой студии вас поприветствует мой коллега Айдар Муждабаев в программе «Прайм». Не пропустите. До встречи.